Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Двоє 23-річних хлопців загинули під колесами авто у Козлові Козівського району. Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 4-ї години ранку на дорозі до селища Козлів. Водій автомобіля БМВ збив двох пішоходів, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій розповів поліцейським, що людей на дорозі помітив занадто пізно, було темно. Двоє перехожих опинилися під колесами авто, вони померли до приїзду бригади швидкої допомоги. Третьому пішоходу вдалося відбігти. Водій 1990 року народження проживає у сусідньому селі Великий Ходачків. За попередньою інформацією, він на момент аварії перебував у стані алкогольного сп'яніння. За дві години після ДТП в його крові виявили 1,6 проміли алкоголю, каже Сергій Крета. За його словами, водієві інкримінують статтю 286 за частиною 3 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили загибель кількох осіб». Тернопіль на п'ятому місці серед 24 обласних центрів щодо публічності органів самоврядування. Дослідження органів місцевого самоврядування в усіх обласних центрах країни проводила громадянська мережа «Опора». Це результати за 2018 рік. За словами координаторки «Опори» в області Ольги Галушки, індекс публічності роботи Тернопільської міськради становить 74%. Він майже на 9% вище, ніж у 2017 році. Моніторили діяльність окремо міського голови, виконавчих органів міської ради, а також депутатів. Кожне запитання мало свою вагу. Так, наприклад, якщо запитання стосувалося оприлюднення біографічних відомостей на сайті, це була менша вага питання, але якщо це стосувалося публікації звітів, це, звичайно, мало більшу вагу питання. Публічність міського голови оцінили в 75,1%, публічність виконавчих органів – 76% і публічність депутатів міської ради – 71,1%. Найвищі показники відкритості у 2018 році були в муніципалітету Івано-Франківська. За підсумками вимірювання індексу публічності 2017 року, Тернопіль належав до категорії міст із задовільним рівнем публічності і у 2016 та 2015 роках із низьким, розповіла Ольга Галушка. 65 тернопільських вчителів відзначили з нагоди Дня працівника освіти в Українському домі «Перемога». Це педагоги нової української школи, вихователі дошкільної освіти, вчителі, учні яких склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів, та освітяни, які читають лекції колегам, розповіла начальниця відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти Тернопільської міськради Ірина Сум. За її словами, педагоги отримали подяки, відзнаки, подарункові сертифікати та грошові нагороди від 500 до 1500 гривень. Марію Клименко, заступницю директора класичної гімназії, відзначили у номінації «Педагогічний успіх». Всього у цій категорії нагородили 16 педагогів. Успіх педагогічний, перш за все, це в роботі з дітьми, з педагогічним колективом, який завжди приносить і певні ставить завдання, і вирішення їх. Тернопільська класична гімназія сьогодні пріоритетним напрямком своєї діяльності має міжнародну співпрацю. Ми працюємо в міжнародних проєктах «Школи-партнери майбутнього», це ініціатива Федеративної Республіки Німеччини, а також проєкт, в якому беруть участь наші діти і вчителі, це «Етвінінг». Подяку міського голови та грошову премію отримала заступниця директора 25-ї школи Надія Дужа. Ми багато практикуємо інноваційних форм і методів проведення. Є також вчительський клуб, де ми є школа сучасного вчителя, де ми проводимо різні форми з користю для педагогів нашого закладу. Ви отримали грошову нагороду. Якщо не секрет, куди витратите гроші? Ви знаєте, я ще не думала конкретно, але я думаю, що вони підуть з користю для мене. Методист Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Леся Гапон розповідає, у яких ще номінаціях нагородять вчителів. У номінації «Учитель учителів» нагороджуватимуть святковими такими статуетками сови, оскільки сова в нас є символом свята. Відзнаки отримають у номінації «Майстер-шеф» та в номінації «Сучасний вихователь» закладів дошкільної освіти міста. Чимало нагород буде вручено на сцені для вчителів, які стали кращими
у таких сферах. Упровадження нової української школи, міжнародні відзнаки, учителі, які підготували учнів 200-бальників, педагогічні працівники, наприклад, у номінації «Відданість професії», будуть нагороджені за особливі успіхи, за особливі результати. У тернопільських школах працює близько 5 тисяч педагогів. Про критерії для нагородження розповідає начальниця управління освіти і науки Ольга Похиляк. Було дуже непросто, скажу вам чесно, щоб кращих з кращих – це ті, хто з року в рік дає нам 200-бальників, я мову веду про вчителів. Це ті, хто, я говорю вже зараз про вихователів, ми організовували конкурс, вибрали найкращих. Ми організовували конкурс на кращого кухаря, який за такими новими стандартами підходив, готує таку їжу, щоб вона не тільки була смачна, а й відповідно виглядала. І вони всі будуть сьогодні поціновувати. Вони отримають суми, вони зможуть піти для них готові відкриті двері ресторанів на святкові обіди, вечері. Вони отримають сьогодні сертифікати, вони отримають запрошення в драмтеатр. Вітав вчителів на сцені гурт «Баби». Це колишні викладачі із Тернопільського центру профтехосвіти. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині працює понад 40 тисяч педагогів. Вони навчають близько 120 тисяч учнів, розповіла начальниця управління освіти області Ольга Хома. День працівників освіти або День учителя – професійне свято українських педагогів, яке відзначають з 1994 року щорічно у першу неділю жовтня. Вчителька початкових класів Лілія Роговська – педагог у третьому поколінні. Жінка працює вчителем 29 років. Зараз викладає в Тернопільській школі номер 16. Напередодні Дня вчителя наш кореспондент Богдан Буденчук побував на її уроці математики у третьому Б-класі. Урок математики у третьому Б-класі проводить вчителька Лілія Роговська. У її класі 33 учні. Сьогодні вивчають задачі на знаходження частки. Жінка розпочинає урок, тримаючи іграшкову сову, яку учні назвали «розумничка». До нас сьогодні знову ж таки в гості завітала наша розумничка. Вчителька проводить урок на інтерактивній дошці. Її учні є учасниками всеукраїнського проєкту «Розумники», який, за словами Лілії Роговської, допомагає учням вивчити матеріал в ігровій формі. Багато в нас є різних інновацій. В основному інколи групова робота, робота в парах, робота з логічними завданнями, з логічним навантаженням. Багато цікавих прав. Ну, дуже їм подобаються оці завдання з інтерактивною дошкою. Далі учні виконують завдання. Хто знає, як виконати вправу, показує лайк. Кому потрібна допомога, дизлайк. І вчителька допомагає. Восьмирічний учень третього Б-класу Іван Гнусевич розповів про вчительку. Вона дуже гарна, дуже багато вигадує всяких різних свят. Кожен день ми щось вивчаємо нове. А це розминка на уроці математики. Учениця Яна Блаженко розповідає, як проводять уроки. Вона завжди нам вигадує різні справи. Ми завжди з нею подорожуємо. Вона дуже крута і завжди хоче щось для нас придумати. Лілія Роговська розповіла, чому вирішила обрати професію вчителя. Я сама виросла в вчительській сім'ї і вчитель в третьому поколінні. У мене двоє дідів були директори шкіл, бабця, дідуся, брати були троє. У нас є практично всі спеціальності. У нас є математики, у нас є фізики, у нас є філологи, вчителі початкових класів, вчителі іноземної мови, біології, хімії. Інакшого вибору не було, певно, тому що 200 років педагогічного стажу сімейного – це багато. От, і тому всі казали, що тільки мені це професія до снаги, і я насправді можу справитися, і це був вибір мого такого життєвого шляху. Учні третього класу до Дня вчителя підготували привітання. Любі наші вчителі, найдорожчі наші поради. А шкала ваша, братці.
Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цьому. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.